Майже 5 тисяч кардіохворих на рік приймали два відділення міської лікарні номер 1. Троє оперуючих хірургів проводили до 3,5 сотень операцій. Зізнаються, це на межі фізичних можливостей. Одної операційної мало для всієї області Вінницької, для того, щоб саме кардіологічним хворим надавати допомогу. Тобто, навіть якщо така операційна цілодобово працює, ми не встигаємо тою кількістю персоналу і тими площадями забезпечувати всю область адекватно. Коли проєкт буде реалізований, я думаю, що таких проблем не буде. Це Ігор Данильчук мріє про нові операційні центри серцево-судинної патології. Він на базі лікарні працює з липня, але фактично на папері. Вдихнути життя в кардіоклініку сподівається завдяки коштам Світового банку. Там намірились виділити на проект 35 мільйонів доларів. Однак отримати кошти Вінниччина зможе лише після ратифікації угоди Кабміном. 10% загальної вартості проекту повинен внести обласний бюджет. Однак гроші затримуються, тож центр фінансує місто. У нас є цілий ряд звернень обласної ради про те, щоб поки що ці кошти не виділили. Але давайте повернемось до питання хворих, які лікуються. Хоча коштів немає, але місто сьогодні виділяє відповідні ресурси, і хворі лікуються, і отримують відповідні операційні втручання, і операції робляться, без жодної нашої бюджетної підтримки. Уже з 2015-го кардіологи сподіваються отримати нове обладнання та нових спеціалістів. Сьогодні їх готують в інституті Амосова. Проект Світового банку, розрахований на 5 років, передбачає будівництво нового корпусу, відкриття електрофізіологічної лабораторії для лікування та діагностики аритмії. На сьогоднішній день пацієнти, яким потрібна велика кардіохірургія, їдуть для того, щоб проводити ці операції або в Київ, або в інші міста України, тому що в Вінницькій області немає операційної, яка здатна оперувати пацієнтів з клапанними проблемами, пацієнтів, які потребують аортокоронарного шунтування. Така операційна також буде в складі майбутнього кардіоцентру. 1500 хворих у області та 400 в місті щороку потребують негайного оперативного втручання через хвороби серця. Створення сучасного регіонального центру, кажуть медики, дозволить врятувати сотні життів. Достатньо багато інфарктів транспортується вже в місто Вінницю з районів різних. Ці хворі в перші години інфаркту стентуються, тобто проводиться оперативне лікування, відкриваються артерії коронарні, які постраждали внаслідок інфаркту. Це значно в перспективі має поліпшити якість життя цих пацієнтів і дати їм більше шансів на виживання. Вінницька область – одна із 10, що беруть участь у пілотному проєкті Світового банку. Створення регіонального кардіоцентру, кажуть фахівці, стало пріоритетним через зростання на Вінниччині кількості серцево-судинних захворювань. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».